Створення Тадж-Махал. Встановити в якості єдиниць виміру сантиметри, скориставшись пунктом меню Customize Unit Setup. Обидва діалогові вікна потрібно содержати однакові одиниці виміру. Перейдіть до відео екрану Front та створіть половину контуру арочного пройму за допомогою лінії. Перейдіть у режим редагування точок Vertex та надайте двом точкам останнім тип Bezier Corner. Надайте потрібні форми інструментам зміщення. Дзеркально відобразіть отриманий контур використовуючи прив'язки, встановіть обидва контура друг до другу. Скористайтесь командою Attach для об'єднання цих елементів. У режимі редагування точок виділіть точки, з якими створено стиковку, та скористайтесь командою об'єднання точок Weld. Ось показано дві точки Selected. Об'єднуємо командою Weld. Показана одна точка. Виділяємо дві. Об'єднуємо і знов таки отримуємо одну точку. Надайте модифікатор Shell або Extrude та надайте толщину, наприклад, змінимо колір та надамо толщину 20, 30 або 40 сантиметрів. Дублюємо отриманий елемент. Зменшуємо інструментом масштабування масштаб до 45%. За допомогою прив'язок Vertex встановимо до попереднього елементу. Дублюємо цей елемент та встановимо його на перший, опять-таки користуючись прив'язкою Vertex.
перетворимо в редагуємий полігональний об'єкт та за допомогою команди etch пристикуємо до нього інші об'єкти. Інший об'єкт. Здублюємо отриманий сегмент. Перейдемо до відеового екрану Top. Встановимо крок оберту 45 градусів та повернемо цей елемент на 45 градусів. Встановимо за допомогою прив'язок до попереднього елемента. Дублюємо ще раз цей елемент, знов обернемо на 45 градусів та за допомогою прив'язок встановимо до попереднього елементу. За допомогою команди etch об'єднаємо всі ці елементи. Перейдемо до відеового екрану Top та дублюємо отриманий елемент, після чого обернемо його на 90 градусів та встановимо до попереднього елемента. Скористаємось знов командою etch для об'єднання елементів. Здублюємо цей елемент, на 180 градусів обернемо та встановимо для утворення цельної споруди у потрібне місце. Знов об'єднаємо ці елементи за допомогою команди etch. Встановимо центр оберту до центру споруди. Перейдіть на відеовий екран Top та за допомогою прив'язок Vertex створіть замкнену лінію по контуру споруди. Надайте модифікатор Shell. Та відповідної висоти цьому елементу. Змінимо колір. Дублюємо цей елемент, зменшимо його товщину
Встановимо його на місце даху. Дублюємо ще раз. Отриманий елемент встановимо на місце підлоги. Дублюємо декілька разів підлогу та збільшимо масштаб та товщину цього елементу. Зменшить масштаб внутрішнього елементу. Перейдіть до відео екрану фронт. Налаштуйте дах та підлогу у потрібне місце. Опять-таки до видового екрану фронт та створюємо за допомогою Line половину контуру куполу. Відредагуємо контур, надав потрібним точкам тип Bezier Corner та керуючими елементами, отримуючи потрібну форму. Надайте модифікатор створення тіл оберту Length. За потреби відредагуйте ще раз контур у режимі редагування точок Vertex. У режимі редагування VC Access Late надайте нужні товщини тіла оберту.
Встановіть отриманий купол до центру даху. В случаю потреби збільшіть масштаб цього елемента. Дублюйте купол та зменшіть. Встановіть до кута даху. Дублюйте один із зменшених куполів. Та ще зменшіть масштаб. Перейдіть до видового екрану Front, перейдіть до режиму редагування точок Vertex та витягніть нижчу точку до підлоги, створивши таким чином вежу. Дублюйте створену вежу на останні три кута. Моделювання закінчено таким чином.